стій! Ані руш! Гасло! Слава Україні! Героям слава! Саме на цьому місці 16 серпня 1955 року відбувся бій між упівцями і загоном НКВД. Сили були нерівні. Чисельна перевага загону карателів дала можливість оточити село потрійним кільцем. Група упівців складалася з трьох чоловік. Командира Гнатива Михайла, псевдо Скорий, Янкевича Степана, псевдо Круп, Кулик Володимира, псевдо Андрійка. Повстанці не мали жодної можливості на прорив і не мали права на швидку загибель, бо треба було знищити архівні матеріали УПА. Скорий і Круп тримали оборону, а Андрійка спалювала документи. Співробітники НКВС, побачивши, що повстанці живими не здадуться, позакидали їх гранатами. Скорий загинув, а Крука і Андрійку поранених і непритомних забрали у тюрму на Лонського. Їм сумно за всю Україну, та за спалені хати і зрублений сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад – це неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, ми вірні сини. Хто з них пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Щоб знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, за небо край. Щоб знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, за небо край. До схованки упівців, які створили тут підпільну типографію, це укриття використовувалося бійцями українсько-польської війни до 1919 року. Криївка була знайдена у 1970-х роках лісниками, однак солдати усе розібрали. Зараз тут діє музей, який було відновлено після пожежі у 2017 році завдяки небайдужим мешканцям села Басіївка та відвідувачам музейного комплексу. Як рук чорний сотник упав, моя сотня в далекому схроні, добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра у бій. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій. І не вернеться сотник твій, як рук, і мені все одно, мені славу співає округа, відрізняю від ворога друга, як рук, чорний галицький круг. Ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра, завтра знову буде бій.
І не вернеться сотник твій. А пам'ятаєш, друже, карась, як глушили ми рибу в Дністрі? Пам'ятаєш той місяць, ті зорі? Друже, карась, а ще ж ми у Періні? А пам'ятаєш, друже, калина, в 33-м свою Полтавщину? Пам'ятаєш той хліба кусок? Друже, калино, а чи ж ми у Періні? А пам'ятаєш, друже, Рязань, свою Росію, прогнилі ізби, п'яну душу, розп'яту на призбі? Друже, Рязань, чи ми ще живі? Круг, і мені все одно, я гадюку ногою до душу, я гранату до серця прив'яжу. Хай порве мою душу, ти не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана. Бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.